Урок з витяги. Просвітницький проєкт, ініційований Міністерством у справах ветеранів України при сприянні Інституту національної пам'яті. Саме слово «звитяга» значить перемогу в бою, подвиг, а також досягнення, успіх, здобутий наполегливою працею. Наприклад, трудова звитяга. Одна з найвизначніших подій минулого – Конотопська битва – залишалася довгий час ледве не забороненою темою в російській та особливо радянській історіографії. Протягом століть інформація про неї замовчувалася, бо правда про події під Конотопом розвінчувала багато міфів, особливо про споконвічне прагнення українців до союзу з Росією. В Конотопській битві Україна звитяжно відстояла своє право на власний національний шлях. Українці зруйнували російський міф про те, що в історії росіяни ніколи не воювали з українцями. Міф про природну лінь українців, їх нездатність до державного будівництва. У 2008 році було прийнято рішення про масштабніше відзначення 350-річної роковини Конотопської битви, зокрема за участю державних структур. В лютому того ж року в селі Шаповалівка на місці звитяжної битви був встановлений хрест і капличка. Протягом віків ми бачимо приклади героїчної звитяги української нації з часів козацтва і до Української революції 20-го століття та сучасних героїв російсько-української війни. Саме в січні відбувалися події, що мають вагоме історичне значення у виборюванні українським народом права жити в самостійній державі. В січні 1918 року біля залізничної станції Крути відбувся бій між 4-тисячним підрозділом російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував всього лише близько 400 українських воїнів. Прольється кров'ю, наче цілою рікою. В бою під Крутами звитяжні оборонці української державності отримали переконливу воєнну перемогу. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність більш ніж на 4 дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані й поруйновані мости та залізничні колії і лише після цього продовжувати свій наступ на Київ. Не так залізничним шляхом, як на реквізованих селянських возах, запряжених кіньми по розмоклій дорозі. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Українська повстанська армія – військово-політичне формування, яке діяло в Україні протягом 1942-1956 років. Озброєне крило організації українських націоналістів. З самого початку свого існування УПА воювала на три фронти – з німецько-фашистськими військами, польським рухом опору та радянськими військами. Про героїзм та звитягу захисників України того часу ходять легенди. Однак радянська пропаганда того часу всіляко замовчувала та знецінювала героїчне минуле українського війська. Відомі герої українського опору того часу – це Роман Шухевич, Дмитро Клячківський та Василь Кук. Сучасні герої України жили і працювали поряд з нами. Ще донедавна ми вірили в міф
про братній російський народ. І лише в 2013 році, коли російські снайпери в центрі Києва посеред білого дня пострілами в голову вбивали українців, коли російські війська атакували українські військові частини в Криму, а на сході України розпочали широкомасштабну бойову операцію, міф про братній народ розвіявся, мов дим. Кращі сини і доньки України стали до лав звитяжної української армії, щоб захистити свою землю від посягань північного агресора. Весь світ засудив російську агресію проти України, а звитяжні збройні сили України стоять на варті української незалежності. Земля напружена, чужа і неласкава, та екіпажі вже на кораблях, готова до атаки грізна лава, не стерти наші подвиги вікам, і не рахував вже не на хвилини, а коля проспіває морякам. Віднині ви, віднині ви, мужчини, мужчини, відвагою і силою, хоробрістю і правдою, ми море бережем від ворогів, від військ.
війська Запорізького, онуки Сагайдачного, отримали знамена наших днів. Ми не ховаємо голови під хвилями вороними, боронів нас козацький синій хрест. І скільки жити будемо, ми клятву не забудемо на замість країни ВМС. І скільки жити будемо, присягу не забудемо на замість країни ВМС. Вітря скрипить на зубах, наче порох, і кулі свистять біля скронь. Від наших очей не сховається ворог, і ми відкриваємо вогонь. Безжальні вітри обпікають обличчя, наш дух штурмовий не зламать. І меч золотий, що на захисті миру, не зможе ніхто відібрать. Золотий, що на захисті миру, не зможе ніхто відібрати. Всі як один ми служимо державі, десантно-штурмовим на варту час. Ми завжди перші, ми на вертикалі, в серцях звучить святий наказ. Ми завжди перші, ми на вертикалі, в серцях звучить святий наказ. Життя вирішальний бій, вся задача знайди й порви. Помолися, Боже мій, я сьогодні йду на ви. Помолися за кров до біди, завітаємо наче у сні. Наші тіні і наші сліди, це твій вирок на цій війні. Там тіпі злітали спасіч, нам шляхи прокладали вони. І летять в темну ніч. Сила духу і міць роки ідуть, ідуть в темну ніч. Сірванці нічні вовки, сірванці нічні вовки.